Так, і доєднаємо до нашого спілкування Ніну Южаніну, народна депутатка фракції Європейської солідарності з нами на зв'язку. Пані Ніно, доброго ранку, вітаємо вас. Доброго ранку. Дякую, що доєдналися. Сподіваюся, ви чули думки нашого гостя у студії. Отже, пані Ніно, як ви бачите ситуацію, що зараз складається? Ось так пан Валерій сказав, що свого часу була гра слів і ситуацій. Ну, напевно, і сьогодні гра слів і ситуацій. Особливо з тим, як намагалися вручити підозру, хто це робив. До речі, хто підписував? А ми можемо нагадати нашим глядачам, що мала підписувати Ірина Венедіктова, натомість вона перебуває в відпустці. Ось сукупність тут гри і слів, і ситуації, і те, що викладено в цій самій підозрі. Будь ласка. Я чула частину думки вашого гостя в студії. І знаєте, весь час думала про одне. А звідки почалася вся ця історія ненависті саме пана Зеленського до Порошенка? Звідки і в який час почала розкручуватися в країні оця і історія з торгівлею на крові, про яку я також щойно почула. І все більше, навіть якщо аналізувати не от частинки, якогось, якісь епізоди в усій діяльності попередньої влади, яка виключно пов'язана була з війною. Ми зараз про це говоримо. То ніхто ще з експертів не побудував оцей безперервний ланцюг подій, з чого все починалося. Саме 14-15 рік, засідання РНБО, на яке також є посилання в тексті підозри, яку, до речі, я не знаю, чи хто прочитав від початку до кінця, чи була така можливість, але всі аналізують ці події, виходячи із сприйняття цієї інформації, а не з юридичних фактів, які, можливо, точно мають бути викладені і в цій підозрі. Так от, всі події, які розвивалися навколо забезпечення вугіллям наших теплових електроенергетичних станцій, пов'язано з тим, що все ж таки 14-й рік – це події, які наступили зненацька. Ви погодитесь з цим? Це війна, яка настала зненацька і до якої ми абсолютно не готувалися. Навіщо ви зараз аналізуєте і говорите про постачання вугілля, яке не скривалось ні від кого, про те, що постачається з тимчасово окупованих територій українськими підприємствами, де працюють найняті особи в українських юридичних особах, які отримують заробітну плату від українських юридичних осіб? І все інше. І потім проводите далі якісь паралелі з Медведчуком. Це абсолютно різні історії. І це ж завдання якраз влади полягає в тому, щоб об'єднати історії нібито співпраці чи домовленостей Медведчука і Порошенка в ракурсі постачання вугілля з метою нанесення економічних збитків державі, чи там спонсорування ДНР, ЛНР, чи ще там якісь висновки, які перелічуються до безкінечності. Я хотіла би припинити ці взагалі зараз обговорення, тому що раз уже так сталося, що є текст цього документа, є підозра. Абсолютно очевидно, що п'ятий президент – і спільно зі своїми адвокатами буде захищати честь, гідність, відстоювати свої права на захист своїх інтересів в суді. Коли він повернеться, це також не має бути темою обговорення. Ну, абсолютно очевидно, що людина буде приймати рішення, не порівнюючи там з кимось, хто куди їхав, не їхав. Ненависть Зеленського до Порошенка, вона ж виникла ще до початку президентських перегонів. Ви от задумайтесь над цим моментом, звідки вона взялась? Що це за така прямо модель поведінки держави в майбутньому, яка готувалася ще при президентстві Порошенка десь на середині його каденції? Пані Ніно, ось ви сьогодні... Я не хотіла. Я перепрошую, кілька разів сказала, з чого все почалось? Так, чому це відбувалося? Особисто у вас є відповідь на це запитання? Як ви б це могли... Абсолютно очевидно, що є група олігархів,
які впливали, яким не подобалася ситуація в країні, які бачили розвиток країни в іншу сторону, в інший бік, бо це впливало на безкінечні бізнес-інтереси цих олігархів, а вірніше вже як вимальовується чи не одного олігарха, а інші просто мовчали в цей час, бо їм також щось би змінилося в їх діяльності. І це все готувалося після певних подій в країні, думка громадськості, суспільства щодо Порошенка. І зараз ці саме слова повторюються, навіть щойно я почула в вашій студії про Роттердам Плюс, про економічні збитки, про те, що хтось нажився, що це була справді торгівля якась там і таке інше. Я би все ж таки зараз старалася і просила би не зловживати цими наративами, які ще багато років вже назад почали розповсюджуватися задля однієї мети. Згодом країна, це не сьогодні і не завтра, це через декілька років дізнається і в цій частині правду, все ж таки, що це була за політика, навіщо вона застосовувалась і до чого вона призведе країну. І отут найголовніше питання. Потрібно пану Зеленському зараз одуматися, подумати, Порошенко буде захищатися в суді, але всі його послідуючі дії, і він має зупинити ті свої кроки по наближенню до Російської Федерації і до здачі інтересів нашої країни на користь Російської Федерації. Якщо він не зупиниться, то насправді нас чекають найгірше закінчення цього всього серіалу президентства Зеленського. Почули. Пані Ніно, дякую за коментарі. Почули вашу позицію, зрозуміли. Ніна Южаніна, народна депутатка фракції Європейської солідарності, була з нами на зв'язку.